Розкажіть, будь ласка, що тут зараз відбувається, що за акція, чому паспорти видають? Ну, паспортизація Австро-Греції. Тобто Австро-Греція як феномен, вона якби почалася з містичної з'яви золотої таблички на будівлі Чернівецького залізничного вокзалу в 2016 році. І це якби знаменує відродження епохи Австро-Грецького відродження, тому що історія Австро-Греції сягає дуже давніх сивин. От коріннями. А от власне оця от з'ява цієї таблички, якби от вона така епохальна, і від неї йде відлік відродження австро-грецького духу в новітній історії. І зараз ми вирішили паспортизувати. Хто бажає, може стати громадянином Австро-Греції, отримавши паспорт, вивчивши історію, здати екзамен. Так от в двох словах. Які привілеї дає той паспорт? Ну, привілей той, що там, власне, все написано, що в пам'яті Австро-Грека, що, по-перше, це приналежність до австро-грецької громади. Тобто це, потрібно розвивати австро-грецький стиль, шанувати цінності Австро-Греції. Знати історію, знати походження герба, канонічні кольори потрібно знати і розуміти їх походження. Рожево-енуфрі класичні Орос Австрогрекус і Тіфані Австрогрік. Це якби дуже популярні в Австро-Греції кольори. Їх можна спостерігати на багатьох фасадах Чернівців, зокрема. Що ще сказати, Австро-Греція бурхливо розвивається. Зараз на даний момент налічує кілька колоній. Має власну школу психоаналізу. Зараз відбувається така офіційна паспортизація. А чому нікого немає із присутніх серед представників парламенту Австро-Греції? А це я не знаю. Вони, мабуть, не цікавляться цим. Вони, мабуть, цікавляться якимось іншими речами. Угу. Наскільки я розумію, вони не прийшли на сесію, коли просили їх, громада зверталася проголосувати за ні капітуляції. Вони теж не приходили і от зараз не приходять. Розумію.